Замороження наступає не тоді, коли хтось в Вашингтоні, Брюсселі, Києві чи Москві прокинувся зранку і подумав, а чи нам щось не заморозити в холодильнику. Це відбувається тоді, коли військові ресурси, коли людські ресурси, коли техніка, снаряди, різноманітні засоби ураження досягли свого вичерпання. Коли обидві сторони розуміють, що просунутися ані вперед, ані назад неможливо. Станом на даний момент ми бачимо збереження динаміки тактичної переваги російських окупаційних військ. Що має змусити російські окупаційні війська, російське керівництво політичне до заморозки фронту на тих на тій лінії бойового зіткнення, яка є наразі. Я не бачу жодної причини, щоб це відбулося саме зараз. Більше того, як на мене, будь-які сигнали про перемовини з боку Росії є не більше, ніж дипломатичним прийомом, покликаним показати облудну миротворчість, облудний пацифізм країни-агресора. Якби дійсно було нанесено ураження угрупуванню окупаційних військ на сході, на півдні, на півночі. І дійсно, ми побачили, що російські війська кидають свою техніку, кидають бойові рубежі, залишають наші міста. Дійсно, можливо, на таких умовах Росія би погодилася про якесь замороження говорити, виключно з метою збереження тих решток розбитих військ. Говорити в нинішньому ключі про умови заморозки, як на мене, це про магічне мислення. Це про прості відповіді в складних запитаннях. Як на мене, це більше від лукавого і все-таки від російської пропаганди. Стосовно того, що, мовляв, після замороження може бути проведення виборів, новий президент, нова влада там і так далі. В нас є чіткі правові підстави під назвою закон про воєнний стан. Закон про воєнний стан не перестане діяти, коли, умовно кажучи, протягом 3 днів ніхто не стріляє з ствольної артилерії або не відбувається зіткнень там тої інтенсивності, які є зараз там замість 100, наприклад, боїв на окремих ділянках фронту. Умовно кажучи, є декілька перестрілок. Ні. Воєнний стан зупиняється тоді, коли війна зупинилась. І ще тривалий час цей воєнний стан діє, тому що треба перевести суспільство на мирні рейки, треба залишити певну частину військових в армії, частину вирішити, яку демобілізувати і так далі. Це не є одномоментний процес. Стосовно того, що вибори можуть принести Україні до влади більше патріотів, більше людей, я би сказав, таких, для яких Україна – це не про місце проживання, це про батьківщину. На мою думку, той політичний стан українського суспільства, який є наразі, він говорить нам про те, що політичні партії в класичному розумінні, американському чи європейському, в нас досі не народжені. Тому говорити про те, що якісь уявні вибори приведуть патріотів до влади, це, знову ж таки, більше про мрії. Тому що, як на мене, існуючі політичні сили після того, як війна закінчиться, після того, як буде скасовано воєнний стан, значна частина з них перестане існувати на політичній карті України. Що буде натомість? Хто буде лідерами громадської думки? Хто буде готовий слухати? Чесно кажучи, я вважаю, що поза сумнівами буде значна частка військовослужбовців, ветеранів, які волітимуть бачити в парламенті людей, які будуть нарешті системно займатися питаннями безпеки та оборони. Мені б дуже хотілося в це вірити. Я сам
належу до таких людей, які розуміють, що без оборони і без безпеки ніяких розмов ні про демократію, ні про економіку, ні про соціальну державу, ні взагалі про якісь права людини не може йти мови. Тому, як на мене, ми дуже сильно біжимо вперед. Я не бачу жодних ознак того, що воєнний стан може бути припинений в якийсь спосіб швидкий, більше того, що можуть бути проведені вибори. Окей, але я багато чую зараз, частенько чую від військових, які обороняють країну, що є в них такий намір, ці бажання створювати політичні об'єднання і брати на себе політичну відповідальність за подальшу долю країни. Тому мені здається, це правильний процес, але я не знаю, наскільки вони можуть бути довгими і як швидко можна досягти вже створення тих партій, які б могли б це насправді прийняти активну участь у політичній боротьбі. Політична партія – це завжди про ресурси, це завжди про медіа, це завжди про освіту і компетенції. Тому питання не в тому, чи виникне 301-та, чи 350-та, чи 400-та партія. У нас достатньо партій в Україні, направду, зареєстрованих, які досі діють. І навіть не всі промосковські партії досі заборонені і перебувають в процесі ліквідації. Вітання велике нашому Міністерству юстиції, вітання нашим судовим органам, які на 11-й рік війни досі не спромоглися провести люстрацію партій, які були напряму пов'язані з людьми, щодо яких відкрито кримінальні провадження, щодо яких є звинувачення в державній зраді. Це перший момент. Момент другий. Я завжди кажу, що до булави треба голови. Крім якихось патріотичних міркувань, я би хотів бачити компетенції. Компетенції, цінності і принципи, які перевірені життям. На жаль, багато хто таку думку має, що, мовляв, якщо людина була на війні, була ветераном або є ветераном, це автоматично робить цю людину добрим політиком. На жаль, в політичній історії України ми на пальцях можемо назвати тих людей, військових, які, перше, протрималися в українській політиці довший час, по-друге, тих, хто дійсно став діючим політиком, а не став трибуном певного політичного клану, за спиною якого можна зручно далі робити все, що зазвичай роблять фінансово-промислові групи України, захищати в стінах парламенту свої інтереси. Тому все це питання, знову ж таки, на мою думку, далекої перспективи. Тому що ніяких причин, ніяких сигналів про те, що в умовах тотальної війни ветеранська спільнота і спільнота військовослужбовців, які згідно закону не можуть бути членами політичних партій, які згідно закону не можуть займатися громадською і політичною діяльністю, говорити про те, що ми можемо собі дозволити, як в часи 17-му році, там, агітувати військовослужбовців за те, щоб вони підтримували якусь політичну силу або вже зараз планували своє політичне майбутнє, я думаю, що треба дати собі спокій з тим. Ми це бачили. Ти все сказав по цій темі, да? Я не завадила, ти все по цій темі сказав, да? Ну, в принципі, з цензурного все. Мені просто згадалося, поки ти говорив, ситуація 14-го року, коли ми вже були введені в оману, і восени 14-го партія Авакова призвела дуже багато, за їх спинами зійшли дуже багато шахраїв відвертих, вибачте, це моє оціночне судження, за спинами комбатів і справжніх, і фейкових комбатів, і де зараз ці всі Семенченки, Онищенки, Дейдеї, втікли в перших рядах, не захищають зараз державу. Ті люди, які дозволили партії Авакова прийти до влади, вона ж тоді дуже багато отримала місць і робити все, що їм заманеться. Мені оце от згадується постійно. Бо, на жаль, є люди наївні, які справді вірили і голос віддавали, бо вірили, що це ж ветерани, тому це буде круто, і, на жаль, сталося.
Ти знаєш, Тетяна, я завжди, от якраз нещодавно мав цікаву дискусію з діючими військовослужбовцями, що насправді між військовою сміливістю і громадянською іноді велика прірва. Бо, ну, будемо говорити відверто з нашими глядачами, армія – це не та інституція, в якій наявність власної думки або можливість її висловити усіляко вітається. Навпаки, армія – це система, в якій діє цілий ряд об'єктивних і достатньо суб'єктивних обмежень. І ті люди, які проявили себе героями, справжніми героями, бо я за Україну, в 14-му році, в 22-му, в 24-му, можуть бути людьми громадянськи несміливими. На жаль. Так, звичайно, ми знаємо своїх колег, друзів, побратимів, які були нашими активістами Євромайдану, наприклад, в Донецьку, які брали участь в боях за Іловайськ, за Дебальцево, брали участь в обороні Донецького аеропорту, і які досі вже 11-й рік перебувають в лавах Збройних сил України, Національної гвардії. Так, поза сумнівами, ці люди з громадянською мужністю і з військовою мужністю, поза сумнівами, є. Однак, на мою думку, цих людей не є аж так багато, що без них могла постати за якийсь один день якась політична сила, яка отримає довіру виборців і яка матиме достатньо ресурсів, щоб потрапити, зрештою, на телебачення, щоб потрапити до блогерів, потрапити до певних інформаційних платформ для того, щоб просто пояснити свою позицію. Адже дуже часто в Україні під час політичних кампаній треба мати бюджет. Треба мати підпору або хоча б нейтралітет від основних гравців політичних і інформаційних, які не будуть займатися твоїм кілерством, не будуть займатися підривом твоєї репутації. Тому що насправді історія з парламентськими виборами в Україні, вона показала, як просто громадянське суспільство іноді топить своїх власних висунутих ними людей на підставі уявних або справжніх звинувачень, дуже швидко розчаровуються і намагаються бачити в політиці людину, яка має бути святішою за папу Римського. Тобто, по суті, оцей запит на святих людей в політиці, він є. Ці надмірні високі очікування від політиків, вони присутні в суспільстві. Однак, з іншого боку, сказати про те, що довоєнне українське суспільство, до масштабного його вторгнення, було політично грамотним, політично компетентним, що цей виборець розбирався в програмах політичних партій, що він діяв не на основі якихось симпатій зовнішніх, я не можу цього сказати. Тому я з великою обережністю ставлюся до будь-яких прогнозів про те, що майбутнє України буде в руках політичних сил однозначно продержавницьких, проукраїнських, патріотичних. Я дуже сподіваюся, що значна частина ветеранів, яку старі політичні проекти спробують залучити, знайде в собі сили відмовитися і піти власним шляхом. А не погодиться знову грати другорядні ролі, не погодиться знову бути алібі для політичних аферистів, для крадіїв, корупціонерів і відвертих негідників.